З подарунками до сім'ї бійця АТО у Козову завітали представники влади. Привезли побутові речі і техніку дітям. Більше дивимось далі. Олег Сітарський пішов служити в зону АТО у березні минулого року. З того часу господарка і виховання 4 дітей на плечах матері Ірини. Старшій доньці Ользі 22, сину Володимиру 20, а найменшим двійнятам по 7. Хлопчики подарункам зраділи найбільше. Планшетів у них ще не було. Ти взагалі хотів планшет? Так. А тато твій де? Сашко? На війні. Ти його чекаєш? Так. Коли він має приїхати? Не знаю. Дісталися братикам і настільні лампи, а господині – мікрохвильова піч та посуд. Він не дуже говорить, розповсюджується, де він служить. На передовій, каже, єдине слово на передовій. Зв'язок маєте, дзвонити до нас? Так, так, діти дзвонять нам. Була вам потрібна? Так, так, ну. Наша старенька була вже і поламалася. Вже це. А завжди в хазяйстві треба. Коли чекаєте чоловіка додому? Ще довгий він служить? Не знаю. Казав, що не знаю. Казав, може, в середині березня. Голова облдержадміністрації Степан Барна наголосив, що дбати про захисників України – завдання влади. Тому і далі підтримуватиме родини бійців.